Безвіз під загрозою в Європарламенті застерігає, що Україна може втратити право на вільні подорожі та допомогу ЄС. Усе через ситуацію, що склалася довкола призначення голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Попередній очільник Назар Холодницький написав заяву про звільнення минулого місяця. І неабияке занепокоєння ключових європейських держав і Світового банку викликає процедура обрання його наступника. Робити це має спеціальна комісія із 7 із 11 її членів. Сьогодні вже визначилась Верховна Рада. Одразу три фракції – Голос, ЄС та Батьківщина – голосували проти, бо наполягають запропоновані кандидатури. Цитую, захищають корупціонерів і самі не можуть пояснити походження свого майна. Прозоре обрання голови САП є однією з умов надання Україні 600 мільйонів євро допомоги і критерієм, через який можуть зупинити безвіз.